Вітаю всіх на каналі. Сьогодні записую таке вступне відео до сезону, бо почалася активність, багато є коментарів, багато є питань. Можливо, на частину з них зможу дати сьогодні відповідь. Поговоримо трохи про обрізки і поговоримо трохи про обробки, особливо про першу обробку, яка, я вважаю, одна з найголовніших обробок серед усіх обов'язкових. Давайте спочатку про обрізки. Вже всі бігають там секаторами, щось обрізають, і, в принципі, вже можна починати обрізки. Єдине, що на рахунок кісточкових, і особливо персика, я б не рекомендувала в цьому році робити обрізку до початку бутонізації, до початку цвіту. Для того, щоб побачити, скільки бруньок, які бруньки у вас там залишилися після таких морозів. Наприклад, на моїх персиках однорічний приріст на молодих персиках, які були посаджені минулого року, трохи примерз, або не трохи примерз, ну, я оптиміст. Буду надіятися, що на інших персиках, там трохи далі, бо в мене їх так чималенько посаджено, така ж ситуація, що дерева живі, а однорічний приріст, в принципі, обріжеться. Головне, що дерево живе. Я на них і не чекала в цьому році ніякого врожаю, бо вони посаджені тільки минулої весни. І буду надіятися, що вони все-таки вижили. На персиках, які посаджені раніше, і на дорослих персиках, в принципі, у мене ситуація досить непогана, бо навіть однорічний пагін майже ніде не ушкоджений. На рахунок бруньки, звичайно, будемо бачити. Я оптиміст, надію, що там і брунька все-таки якась вціліла. Але по факту ми розуміємо, що бруньки частина точно загинула. І саме для того, щоб зрозуміти, які вижили, які у нас будуть цвісти і де у нас може бути урожай, зараз ми не обрізаємо персик, а чекаємо, поки буде видно, які бруньки залишились. І от ці всі рекомендації обрізати по цвіту, вони стосуються саме таких ситуацій. Бо мороз може знищити частину плодової бруньки, і от саме коли вже вона в бутоні, буде видно, де вона вижила. Я завжди рекомендувала обрізати персик в кінці зими або на початку березня до початку сокоруху, для того, щоб не сильно травмувати персик потім сильною обрізкою, бо персик ми сильно обрізаємо. Але в цьому році, можливо, варто обрізати саме по цвіту. Якщо ви не робили літню обрізку, якщо у вас там дуже багато наросло, то можна зараз частину гілок обрізати, які ви точно обріжете, щоб потім не травмувати сильно дерево. Але якщо ви робили літню обрізку, як я робила її навіть 2 рази, вірніше 1,5, можна сказати, одну таку основну, і потім ще трошки коригувала. Тому в мене там не кущі, і я буду обрізати свої персики вже коли буду бачити, де є квіткова брунька, де вже розпускається квіточка. На рахунок абрикос і інших кісточкових. Вони, звичайно, набагато стійкіші до морозу, ніж персик, тому там ситуація може бути краща, але я вже бачила в коментарях, що писали, що позамерзали абрикоси, тому теж, можливо, варто подивитися ближче до цвіту, ближче до бутону, що там залишилось на ваших абрикосах. У мене на абрикосах, до речі, на дорослих абрикосах трохи є місцями, де-не-де примерший однорічний приріст, тому персики мене, звичайно, порадували тим, що вони залишилися цілі і неушкоджені, як мінімум деревина. Але я думаю, що мої підживлювання фосфорно-калійними добривами восени, про яке я записувала відео, чого ми підживлюємо восени саме калійними добривами або фосфорно-калійними добривами, бо саме калій допомагає зробити рослину стійкішою до морозів, саме калій допомагає визріти деревині, саме калій на клітинному рівні допомагає забезпечити рослину потрібними мікро- і макроелементами для того, щоб бути готовий до стресових морозів. І добре, що я підживила восени цими добривами. Я не кожен рік підживлюю свої дерева фосфорно-калійними добривами, але минулого року якраз я це зробила, наче знала, і слава Богу, це видно і допомогло моїм деревам бути більш стійкішими. Тому, бачите, фосфорно-калійні добрива дійсно дають результат. Що там зацвіте, покажу обов'язково. Буду, звичайно, показувати обрізки, буду, звичайно, показувати, що зацвіте, що зав'яжеться, як і завжди. Так, тепер на рахунок обробок. Вже зараз понеслося там купа пропозицій, купа якихось пакетів, купа якихось схем, особливо від наших магазинів, які продають препарати. І з цим всім, звичайно, не дуже легко розібратися, якщо немає досвіду. Що мене особливо курвить, коли ці всі пропозиції я читаю, це те, що у кожній обробці рекомендується додавати препарати від шкідників.
особливо перед цвітом і по цвіту. Я взагалі вважаю ці поради дуже шкідливими, бо обробка перед цвітом, по цвіту препаратами проти шкідників, вона не має великого сенсу і дуже шкідлива для бджіл і інших запилювачів. Чого вона не має сенсу? Бо більшість шкідників активні при вищих температурах. При температурах нижче 15 градусів більшість шкідників пасивні. Вони або не літають, або не вилуплюються, або не з'являються взагалі. І ви такими обробками в першу чергу шкодите саме корисним комахам. Саме бджоли, вони літають при нижчих температурах, там трошки сонечко пригріло, вже якихось там 7, 8, 10 градусів, вже бджілка літає. Інші шкідники, вони активні при плюс 18 і вище. І обробки від шкідників можуть бути ефективними тільки при наявності пасток. Якщо ви застосуєте пастки, особливо з феромонами для тих шкідників, які є у вашому саду, ви зможете контролювати, відслідковувати активність цього шкідника, і ви можете працювати по цьому шкіднику досить ефективно, коли він активний. Всі решта обробки проти шкідників – це трошки пальцем в небо. Я зараз по шкідниках готую окремий навчальний гайд, де буде показано кожного шкідника, як він виглядає, як його моніторити і як ефективно проти кожного з цих шкідників діяти. На мої навчальні гайди з планом обробок буде посилання в описі до відео, буде посилання також у коментарях. Це не такі великі гроші, це зекономить вам кошти на зайві препарати, а також допоможе значно покращити якість вашого урожаю. Звичайно, у нас є така комаха, як оленка мохнатка і інші квітоїди, які з'являються саме коли йде цвіт. Але я вам скажу, що ці цвітоїди не стільки вам з'їдять тих квіток, як ви нашкодите корисним комахам. І у вас, якщо оленка мохнатка з'їсть якийсь 1% квіток, але решта квіток не будуть запилені запилювачами, то проблема буде набагато серйозніша. Проти оленки мохнатки, зразу скажу, є спеціальні пастки з феромонами, де ви можете просто механічно виловлювати ту оленку мохнатку. Я по цвіту не обробляю навіть при наявності цієї оленки мохнатки. У мене, коли вже цвітуть дерева, у мене прям цілий ритуал. Я заварюю зранку каву і йду, вибираю ту оленку мохнатку руками, її просто в перчатки передавлюю, отак пальцями, передавлюю, де знайду. І за декілька років такого процесу, в принципі, мені здається, що в мене суттєво зменшилась кількість цієї оленки мохнатки в саду. Є препарати, які типу не шкодять бджолам. І вони дійсно, вони не вбивають бджолу, але вже є дослідження, що багато препаратів, які навіть не вбивають бджолу, вони впливають на її когнітивні здібності. Тобто бджола може забути, де її вулик, бджола може забути, як збирати мед. Тобто отакі речі теж досить шкідливі. Тому обробка проти шкідників повинна бути з дотриманням всіх правил для захисту запилювачів і для захисту бджіл. Обов'язково читайте інструкцію всіх препаратів проти шкідників. Обробляти дерева від шкідників потрібно, коли бджоли неактивні, тобто ввечері. Більшість комах, більшість шкідників, вони на вечір і на ніч вони залишаються в кроні, тому, в принципі, такі обробки достатньо ефективні. Але краще починати обробки від шкідників після цвіту. Коли йде обсипання пелюсток, коли вже цвіт закінчиться, от тоді починають обробляти від шкідників, і тоді, до речі, ці шкідники і стають більш активними. І знов-таки не всі. Бо, наприклад, більшість плодожерок, якщо не всі плодожерки, вони, в принципі, активні літом. Червень і далі по сезону, отам у нас є проблема плодожерок. До цвіту по досить ще низьких температурах досить мало шкідників, в принципі, активні. Тому не витрачайте зайві кошти на зайві обробки. Я зроблю колись свій навчальний гайд по шкідниках. Там буде досить детальний гайд по кожному із шкідників, і можна буде розуміти, як ефективно проти них боротися.